близько 7 години ранку на автодорозі Тернопіль-Львів Раваруська поблизу Зборова трапилася страшна аварія. За попередньою інформацією, водій автомобіля Volkswagen Golf не справився з керуванням, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем Mitsubishi Outlander. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій Volkswagen Golf 1997 року народження та пасажир 1980 року народження загинули на місці пригоди. Загиблий 21-річний кермувальник з села Озирянка, його пасажир – 38-річний зборівчанин. Водія іншої іномарки з тілесними ушкодженнями госпіталізували. 49-річний чоловік родом зі Зборова. Причини ДТП встановлює слідство.